що нам далі? Лежимо там, лежимо. Я зараз піду там за куліси. Я зараз піду там. Але про любов. Починаємо. Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе і гріє, хто як вже всі здибали, то наливай. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблоні впало недалеко, татуню з мамунями стілько ліжок розвалили. Ви на божий світ нас принісли лекатом. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фецгуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Те, хто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми заподивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблоні впало недалеко, татуні з мамунями стільки ліжок розвалили. Ви на божий світ нас принісли лекатом. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фець гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фець гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Забив. Ми, хлопці з Бандерштату,